Репортажі про 22-го екологічну регату Кубок Кінбурнської коси імені Сергія Шаповалова вже були в наших випусках новин. Утім, наступний матеріал відрізняється тим, що це погляд із середини. Традиційно в регату відправилася наша знімальна група Інга Хоржевська і Олександр Попов. Діляться своїми враженнями. Сталевого кольору вода, похмуре, навіть загрозливе небо, поганий прогноз погоди. За таких умов розпочиналася 22-га екологічна регата Кубок Кінбурнської коси імені Сергія Шаповалова. Цього року в рамках перегонів відбувся ще і чемпіонат України з вітрильного спорту. На старті 50 вітрильників із різних міст України. В вітрильному календарі цього ж року в ці дні ще одні змагання крейсерських яхт у Києві, що завадило всім бажаючим прийти до Миколаєва. Тим не менш, екологічка була і залишається найбільш масовою регатою. До того відбувається в самому красивому яхт-клубі країни. Миколаївці з цим сперечатися не будуть. Стартова процедура триває не одну хвилину, а ще до неї всі яхти мають дати знак суддівській колегії, що готові вийти на перегони. Перед стартова метушня, вітання, хвилювання і нарешті старт даний. Перший етап змагань – від яхт-клубу до намиву. Звідти повертаються до суддівського катеру. Тут перший фініш і знову підготовка до старту. Тепер другий етап – до Очакова. 52 морських милі. І вже на цьому етапі стає зрозумілим – просто не буде. Хоча простою екологічка ніколи і не була. Але в тому її привабливість для яхтсменів. Перегони тривають у водах річки, лиману і моря. Звісно, різні умови, звісно, певна непередбачуваність. Захоплива боротьба, яхти суперничать між собою, доводять свій рівень майстерності. Перший фініш в Очакові. Мальовничий захід сонця і всі завмирають в очікуванні завтрашнього етапу. Другий день перегонів приніс сюрприз. Вперше за понад 20 років існування екологічної регати яхти не виходять на етап до Кінбурну. Суддівська колегія приймає відповідальне рішення не ризикувати яхтами і здоров'ям людей. Тому другий етап – від Очакова до Воложської коси. Старт дається в непростих погодних умовах – лід, дощ, потужний вітер. Учасників перегонів вже стало менше через різні поломки, кілька вітрильників сходять з дистанції, але боротьба триває. Фініш на Воложській косі. Останній етап завтра. І останній день змагань також не порадував ані сонцем, ані лагідною погодою. Яхти вирушають з коси до Очакова і назад. Ось він, останній фініш екологічної регати. Після нього рятівні операції і повернення додому. Миколаїв зустрічає спортсменів так само похмуро, як і проводжав. Але це не позначається на їх бажанні наступного року знову вирушити у пошуках чарівної гілеї за сонцем і вітром до Кінбурнської коси. І на нашому також. Отже, до наступної 23-ї регати. Інга Хоржевська, Олександр Попов для телевізійних новин Миколаївщини.